щоб потім прийшов в чужу хату з автоматом посеред весни. Став народ мій жорстоко вбивати. Милий Боже, чиї то сини? Просто нелюди, варвари дикі, злі істоти, без серця й душі, нечестиві, лукаві, безликі. Їхні руки навіки в крові. Що за мати під серце носила? Що за батько ростив оце зло? Що з війною прийшло в Україну? Тільки в пеклі притулок його.